Співробітники медичної служби передають свої знання рятувальникам зі Сміли. На території 12-ї державної пожежно-рятувальної частини проходять триденні навчання на тему «Тактична медицина в умовах бойових дій воєнного стану». Ми сьогодні навчали рятувальників наших накладати турнікети чути, навчали накладати турнікети з підручних засобів для зупинки критичної кровотечі і навчали накладати пов'язки на травматизацію. Я вважаю, що це дуже важливо, якщо насамперед вони зможуть врятувати своє життя і хоча б життя одного з потерпілих, це вже два врятоване життя. Такий тяжкий час для нашої країни, то ці знання – це одне із найважливіших, тому що, що є важливіше за те, що надати допомогу іншій людині, щоб вона залишилась живою. Я думаю, це найважливіше. Важливішого немає, ніж життя людини.